Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Я б не сказав, щоб цих подій було так багато. Та й значною мірою вони були пов'язані із стартом виборчої кампанії. Кандидати вже почали окучувати виборців обіцянками, навіваючи невиправданий оптимізм. А обіцянка – це не подія. Та й для оптимізму не так багато підстав. За даними обласного управління статистики, індекс промислової продукції в області за січень-серпень 2014 року проти аналогічного періоду минулого року становив 88,3%. Аналогічне зниження в 10-15% спостерігається і по іншим ключовим показникам – капітальним інвестиціям та обсягам виробництва. Відповідно до падіння виробництва падають і доходи місцевих бюджетів. Невиконання ключових показників розвитку було одною з головних тем сесії обласної ради минулого тижня. У нас є за 8 місяців недоїмка по податкам місцевих і обласного бюджету, от яка складає в районних центрах 58 мільйонів, в городах міського типу, міського підпорядкування 82, загальна сума 140. Вільні залишки закінчилися, позики в казначейство вже є на 140 мільйонів. Далі, скільки буде, чим будуть погашатися ці всі казначейські позики, яка буде недоїмка до кінця року і чим її закривати? Ситуація дійсно критична, хоча вона була критичною рік-два тому. Власне, проблеми державних та міських фінансів ми вирішили присвятити цю передачу. І попросили прокоментувати її тих, хто опікується бюджетом у Верховній Раді та Сумській міській раді. Перший наш гість – Олег Медуниця. Ви працюєте в бюджетному комітеті Верховної Ради. Уважно спостерігаючи за тим, як складаються після зміни влади міжбюджетні відносини, я помітив цікаву річ. Вперше з держбюджету компенсували різницю між тарифом і реальними витратами Сумського водоканалу. Погашені борги шлях Рембуду іншим підрядникам Сумської міської ради. В той же час в обласній раді волають про невиконання дохідної частини бюджету. Звідки ж гроші взялися? Надрукували, перестали красти чи зменшили суму відкатів, чи дотації пішли замість Луганської та Донецької області у Сумську область? Розумієте, просто уряд Яценюка робить те, чого ми вимагали від уряду Азарова. А ми вимагали дуже простих речей. Ми вимагали віддати борги місцевим бюджетам, ми вимагали скоротити державні видатки. Фактично це відбулося, ми вже двічі в Верховній Раді зменшували видатки державного бюджету і змінювали показники місцевих бюджетів. Так от місто Суми отримало перший раз, до речі, в своїй історії дотацію. Ну і збільшували ті видатки в державному бюджеті, які критичні, на мою думку. Наприклад, різниця в тарифах, тому що тарифи давно не змінювались, тарифи не підвищуються. А хто ж має компенсувати ці тарифи? От зараз 218 мільйонів по новій постанові уряду на Сумську область відправиться на покриття різниці в тарифах між реальними тарифами, да, і між тими, які платить населення. А можна говорити про нівелювання того дисбалансу, який був, бо всі гроші відправлялися в отчину Януковича, а зараз вони... Звісно, можна. Ми ж скоротили які видатки? Ті видатки, які були в державному бюджеті закладені урядом Азарова, які приймала минула Верховна, ну як ця Верховна Рада, але за каденції Азарова, коли була більшість партій регіонів. Там вони написали собі там, ну просто десятки мільярдів гривень на вугільну галузь, на дотації різним місцевим бюджетам, звідки обирались там Синпшонки, да? З тих округів, де були регіонали. Зараз ці видатки скасовані. Відповідно, з'явився більший механізм для того, щоб забезпечити якісь інші видатки, зокрема ті, про які ви говорили. Саме за рахунок цих коштів і збалансування державного бюджету нам вдалося покрити видатки казначейських розрахунків, неоплачених урядом Азарова. Ми зараз вийшли майже в ноль, станом на 1 вересня. Хоча, в принципі, думали, що це ще, до речі, до кредиту Міжнародного валютного фонду ці ми видатки покрили. Зараз збільшимо такі кричущі видатки. Да, ну що треба там збільшувати? Очевидно, що треба збільшувати на армію, да, на силовиків. Ми збільшуємо. Треба на покриття різницю в тарифах. Ми збільшуємо.
Очевидно, що зараз буде потреба компенсувати незабезпеченість місцевих бюджетів в кінці року на заробітні плати, да, вчителів, лікарів. На цій проблемі зараз працює уряд. Тому якби, ми просто робимо те, що за логікою якби, нормального бюджетування треба було робити. Тобто перестати оці всі корупційні схеми використовувати в бюджеті, що були, перестати давати, купувати в Верховній Раді округа тих депутатів за голоси, як це робив Азаров, да, там Литвину 50 мільйонів бюджет йшло за те, що він руку підняв за в бюджет його округу. Да? Таких випадків просто десятки можна в державному бюджеті було прораховувати. Зараз цього всього нема. А таке питання, скажімо, дуже багато було нарікань на саму процедуру і принципи формування місцевих бюджетів. На те, що цифри доводилися зверху, місцеві влади казали, що це цифри такі нереальні. І наскільки я розумію, є певні, ну, називаємо умовно, касовий розрив. І тут не вистачає коштів повністю для покриття всіх витрат. Справді, і в бюджеті міста Суми через його невиконання тих показників, які були заплановані, йде неповне наповнення загального фонду бюджету. Це, звичайно, прикро, але ми знаємо чому. Да, завод Фрунзе стоїть, майже стоїть, ну не стоїть, але працює три дня. Спад промислового виробництва є, в тому числі через війну. Але це не смертельно для місцевих бюджетів, тому що спецфонд, наприклад, з якого дороги, тротуари, тролейбуси, він виконується і перевиконується. Це ті гроші, які зароблені сумчанами. В наступному бюджеті, звичайно, ми будемо ставити питання, щоб Сумам збільшували дотацію. Бо уряд було не просто переконати, бо в Сумах завжди було вилучення з бюджету. Да? Угу. Таких великих – Полтава, Суми, Дніпропетровськ. Ну, ви ж донор. Фактично Сумська область донор, вона була донором. От коли там розказували, що Донбас кормить Україну, та нічого подібного. Такі міста, промислові центри, як Полтава, Кременчуг, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Оці регіони завжди кормили Україну, а не Донбас. Донбас навпаки, зараз нас, якби через те, що дотації вирівнювання казначейства заблоковані, дотації на Донбас нікому перераховувати фактично, то у нас якби і вільний ресурс з'явився в державному бюджеті. Але ви там згадали, що гроші друкують. Ну, гроші неможливо надрукувати, я вам точно кажу. Гроші друкує не уряд, який використовує бюджетні гроші. Гроші може надрукувати тільки Національний банк. Добре, на завершення, яка перспектива наступного року і яка доля отих 70 мільйонів гривень, які були незаконно, як повернення ПДВ, вкрадені фактично через Сумську область? Треба говорити, яка доля тих людей, які допустили цю крадіжку. З цих 74 мільйонів, 11 мільйонів були завдяки моїй діяльності замороження, вони фактично є в бюджеті на єдиному казначейському рахунку. А решта були вкрадені. От я зараз досі працюю над тим, щоб ті люди, які організували цю крадіжку, були, скажімо так, були засуджені. Деякі вже засуджені, деякі засуджені, декриміналізована там одна була стаття по одному працівнику податкової. Але я вважаю зусилля прокуратури і силових органів недостатніми в цьому питанні. Постійно звертаюся і постійно контролюю хід розслідування цієї резонансної справи. Зараз починається процес планування бюджету на наступний рік. Очевидно, що міський бюджет буде скоріше бюджетом виживання, а не розвитку. Однак це саме минулої осені ми говорили і про цей рік. Тим не менш, якимось чином ремонтувалися шляхи, вперше за останні 12 років почали активно ремонтувати внутрішньоквартальні дороги. А у дворі будинку 25 по вулиці Прокоф'єва навіть зробили покриття з плитки та облаштували його у зразково-показовому дусі. Ініціатором створення цього зразково-показового двору і, власне, моделі благоустрою був Володимир Шилов – радник міського голови на громадських засадах з питань благоустрою і одночасно член бюджетного комітету. Володимир Олександрович, от скажіть чесно і откровенно, не использовали ли ви свою должность эту для интересов собственного округа? И не слишком ли много чести ограниченному количеству людей? А другим же обидно будет. Ну, к великой радости, конечно, нет, потому что член бюджетной комиссии, учитывая то, что в комиссии представители разных политических сил, не так-то просто все это дело, так сказать, пробить, как у нас говорится в народе. Тогда вопрос, почему удалось пробить? Этот проект начинался еще 2 года назад.
Еще, когда был мэром Минаев Геннадий Михайлович, я к нему пришел, вот это был меркантильный интерес. Я пришел к нему с просьбой для того, чтобы он выделил деньги на устройство моего одного двора на моем округе. Но цель была не только, я думал о следующем. Сейчас мы начнем, сделаем один проект одного дома. И тогда мэр поймет, что это надо делать во всем городе. Но так случилось, что... То есть фактически это пилотный проект? Это пилотный был проект. Я его начал еще в 2014 году. И в 2014 году закончил его. Это было тяжело, это было непросто, это безденежье. Но мы его сделали. И вот после этого, когда уже произошла смена власти, я подошел к Лысенко Александру Николаевичу, к нашему мэру, и говорю: Александр Николаевич, давайте сделаем проект благоустройства всех дворов в городе Сумы. Это должно выглядеть следующим образом. Мы начинаем с улицы Прокофьева до улицы Харьковской, с улицы Черепина до улицы Харьковской, с улицы Ковпака до проспекта Курский, с улицы Кирова до центра города. И может где-то через 2 или 3 года мы сойдемся в центре города по завершению этой программы. Ну и на сегодняшний день мы, вы видите, Лысенко поддержал этот проект, и мы по этому проекту двигаемся. На сегодняшний день сделано уже 14 дворов, заасфальтировано, поменены бордюры, сделаны тротуары, подсыпана земля. Там, где надо выровнять, подровнять, это все делается. И сделали 2 уже готовых, 2 экспериментальных двора из плитки. Вернее, один полностью, а один где-то в середине процесса. И в этом году мы их закончим. И планируем еще и 3-й двор с плитки сделать. Это полностью, вот на Прокофьева 25, это европейский двор. Поэтому, конечно... денег не хватает, денег мало. Мы могли бы сделать и больше, но имеем то, что имеем. Хорошо. Вопрос такой. Дворы и дороги – это как бы замечательно, но это далеко не самая главная проблема коммунального хозяйства. А фасады, которые нужно утеплять, а лифты, а ремонт коммуникации. Собрать деньги с привластники в богатоквартирных будинках, это задача фактически... Это нонсенс, это невозможно. В городском бюджете денег мало. Необходимо искать какие-то другие пути. Вот где деньги взять на все на это? С помощью чего? Вот вы правильно затронули эту тему. Посмотрите на наш город. Те дома, которые у нас построены, возраст домов в нашем городе от 19 до 35 лет, это те дома, которые были построены домостроительным комбинатом. Это так называемые панельные дома. И плюс еще старше по возрасту, это хрущевки, так называемые в народе. Давайте о них и поговорим. Что делать с хрущевками? Вот я лично вижу это так. Хрущевки – это пятиэтажные дома. Первая проблема – это кровли. Они текут, постоянные ремонты, ЖЭКи и Сумы жилье эти работы не выполняют. А если выполняет, то он их выполняет некачественно. У меня было предложение такое, и сейчас я ношу эту идею, и мы будем... Кстати, это тоже мне... Я подошел к нашему мэру и ему об этом сказал. И он сразу же резко откликнулся на это, потому что это действительно злободневная проблема. Начинать надо с кровель на пятиэтажных домах. Кровли надо делать шатровые, двухскатные, делать их теплыми. И на этом, это называется мансардный этаж,
чтобы там были полезные площади. Арифметика крайне простая. А такой вопрос, а, собственно, безопасность, насколько, скажем так, возможно это делать по каким-то техническим нормам? Вы знаете, по техническим нормам, посмотрите, Польша, Болгария, Румыния, точно такие там пятиэтажки есть, точно такие хрущевки. И они уже давно пошли по этому пути. Они увеличивают кровли, они, плюс к этому они увеличивают площадя, потому что там будет полезная площадь. Хорошо, для чего эта полезная площадь? На этой площади можно разместить как коммерческую, коммерческие площади, а именно офисы, так можно и разместить квартиры, небольшие, малогабариточки для молодежи. Это будет совсем не та цена, это будет, я имею в виду, за квадратный метр. Дешевле она будет. Дешевле намного будет. И как бы, если фундаментально подойти к этой проблеме, то затраты вот на стандартный хрущевский домик, для того, чтобы сделать вот эту кровлю, это всего-навсего надо 120-150 тысяч, чтобы сделать шатровую, пусть 200 тысяч, не более того. После этой первой, как бы, первого этапа кровля, если в стандартном доме это будет где-то порядка на кровле 450 квадратов, то чистых площадей при условии реконструкции вот такой будет где-то квадратов 300, не меньше. Два варианта. Или это будет собственность города, и она эти площади будет передавать в аренду. Ну, например, коммерческим, допустим, коммерческим там 50 структур. Гривен за квадратный метр. Абсолютно, это сколько? Правильно. Вы подсчет делали, сколько там получается? Подсчет очень простой. Если мы передаем в аренду, то это стоимость арендной платы за год, это 180 тысяч. Затрат на эту кровлю, если уже в общей сложности взять, это же кровля – это одна цена, а потом еще и благоустройство. Да, внутри. Внутри. Понятно. То этот проект, полный затратный механизм, туда 860 тысяч на вот этот, и на площадя, и на кровлю. И прибыль от аренды будет составлять 180 тысяч в год. То есть за 5 лет этот проект окупается. Но есть второй путь. Мы берем и продаем. Окупается, и дальше потом мы можем накапливать деньги на следующий дом и так далее. Конечно. Не только на следующий, и этот же дом, в принципе, тоже нужно поддерживать коммуникации. Там, безусловно. Хорошо. Безусловно. Ведь разные есть разные дома. Есть ОСББ вопрос, есть просто дом, который в собственности жильцов. Да, много вопросов здесь возникает. И согласование с жильцами, и с мэрией, и другие там вопросы. Но, тем не менее, это можно сделать. Но мы убиваем двух зайцев. Мы никогда не возвращаемся к ремонту кровель. Никогда. Мы забыли о них. Плюс к этому мы еще и получаем и прибыль. Если мы продадим, предположим, аренда – это одно, мы можем продать эти площади даже по минимальной цене. Если взять, предположим, на сегодняшний день 5000 гривен за 1 квадратный метр, то получается, что мы с этих площадей получим 1,5 миллиона дохода, из которых минус затраты мы получим где-то порядка 650-600 тысяч чистой прибыли. И, ну, с моей точки зрения, это надо обсуждать с людьми, это надо обсуждать с депутатским корпусом. Но я думаю, что это надо делать. И эту проблематику может потянуть свободно наш местный городской бюджет. А вот дальше идет утепление фасадов, холодина в квартирах, трещины между панелями, и их постоянно надо заделать, постоянно это опять трудозатраты. Вот здесь
Без помощи государства мы не обойдемся. Почему? Потому что для того, чтобы утеплить такой стандартный домик, хрущевочку, надо минимум где-то 1 350 000 – 1 500 000 гривен. Это с учетом количества домов в нашем городе городской бюджет не потянет. Поэтому я думаю и считаю, что вот в этом разрезе должно помочь государство. Должна быть целевая программа государства на энергосберегаемость инфраструктуры городов. И должны быть люди, которые будут это лоббировать. По-любому, без лоббизма мы никогда не достигнем результата. Потому что, ну вы знаете, кто бы что ни говорил, ну на Киев одни деньги, на Харьков одни деньги, другие деньги, на Днепропетровск третий, город Сумы, это провинциальный городок, были предшественники, которые лоббировали там какие-то объекты значимые, выделялись деньги. Но я понимаю, что и это надо. Но в первую очередь надо думать о людях. В первую очередь надо думать о том, что будет завтра, что будет послезавтра. И в каких условиях они будут жить. Хорошо. Спасибо, Владимир Александрович. В контексті бесіди з Володимиром Шиловим та головною подією минулого тижня скандалу навколо колишнього полігону у Стецьківці виникає необхідність порівняти різницю у підходах до комунального господарства у нас і у Європі. У нас на Стецьківському полігоні, попри масштабний скандал, продовжуються розкопки у пошуках металу. Після протестів та звернень місцевих мешканців прокуратура розпочала кримінальне впровадження, триває слідство. Я был на этом полигоне, я удивился сам, что там можно делать. Там кроме проволочек, чайничков и каких-то трубочек, ничего ценного не добывается. Но там стоит 5 мощных экскаваторов иностранного производства, там десяток этих машин вывозят с одного места на другое, перебирают этот мусор. Однако селяне уже 2 месяца кричат про свою проблему. У серпні розритий сміттєполігон був на 15%. Тоді люди перекривали дорогу, на активістів були заведені справи. І тоді ж прокуратура заявила, будуть розбиратися, і на цей час роботи не вестимуться. Попри це, вже за місяць на початку вересня полігон розрили вже на 90%, дістають метал. Мешканців Стецьківки не на жарт турбує небезпека розповсюдження шкідливих речовин і бездіяльність влади. Ртуть гуля по Стецьківці, тобто груші з ртуть, тому що це звалище технічне було. Із цих заводів, в тому числі з заводу електронних мікроскопів. Те, що ми зараз говоримо про те, що створити комісію, ми це вже бачили, ми вже запроси відправили в 17 інстанцій. Шкандаль та й годі. А ось приклад іншого підходу до рекультивації. Це поле для гольфу, а точніше, це територія колишнього сміттєзвалища поблизу польського міста Гожу. Побратима Сум. Цей гольф-клуб – комунальне підприємство, підрозділ міської компанії ЗОО, яка займається збиранням, сортуванням та утилізацією сміття у місті. Намагатися розрити колишнє сміттєзвалище, щоб знайти метал, справа безперспективна. І не тільки тому, що територія під наглядом гольф-клубу. Просто все цінне вилучається на міському сміттєпереробному заводі, де збирають метал, папір, пластик, а з органіки роблять компост. Тут мені скажуть, але ж все це гроші. Полякам допомагає ЄС, а у нас грошей немає. Але, на мою думку, головна проблема не в грошах, а в ідеях та людях, які готові реалізовувати ці ідеї. Тому передачі наступного тижня ми присвятимо передвиборчій боротьбі, в боротьбі ідей. Ми будемо залучати до нашої програми людей, у яких є ідеї, і будемо перевіряти їх на здатність ці ідеї реалізовувати. До зустрічі наступного тижня!